ваше святейшество спасибо большое что нашли время я очень рад вас видеть и ну это потрясающая встреча я хочу начать с нескольких исторических вопросов которые всю жизнь меня интересуют вот всю жизнь и я вот счастлив что могу вас лично спросить вот говорят что священники а тем более епископы вот в той стране в которой мы жили они все были сотрудниками кгб Насколько я розумію, ви не очень-то отрицаєте то, що ви также сотрудничали з Комітетом Косбезпеки. В чому це сотрудничество в вашему случає вот, заключалось? От як це происходило? Вообще? Справа в тому, що ми не співпрацювали ні епископом, ні духовенство. А, а ми жили в умовах. В яких неможливо було існувати церкви, як знаходитись під контролем е, не КГБ. Наприклад, для того, щоб поставити єпископа, треба обов'язково було узгодити кандидатуру з КГБ. Бо якщо е, е, не, не узгодили, Церква не узгодила, то єпископа поставити неможливо. Угу. Навіть якщо його і поставлять, то йому не дадуть можливості працювати так само і священника. Тому церква була поставлена під тотальний контроль КГБ. І, і говорить про те, що співпрацювали. З КГБ. Так, деякі співпрацювали, але в чому ця співпраця їх була? В тому, що вони давали інформацію про один про одного. Священник це бу, на це, це. Про священники і про єпископів, так. А я думаю, більшість. Не робила цього. Ось я про себе скажу. Мене, коли я ще став єромонахом, викликали воєнкомат, а виявилося, що це не воєнкомат, а це прийшли із тоді, ще МГБ було. І кажуть мені, ви повинні нам відкривати все, що будуть говорити вам на ісповіді. Так і говорять. Так. Я сказав, я не можу цього робити, тому що священнику заборонено відкривати тайну сповіді. Він виймає пістолет, кладе на стіл і каже, можемо розстріляти. А це були сталінські часи. Я кажу, можете, але я не боюсь. – Скільки вам лет було? Було тоді 23 э, э, не, роки. Да. Не боюсь, Тому що для мене померти зараз, що померти в старості, одне і те ж. Тому що є вічне життя. І для мене немає значення, коли я у це вічне життя перейду. Тепер, коли ви мене розстріляєте, чи коли е, е, прийде старість, тобто я не погодився відкривати і не, і не був інформатором. Але всі, все, що вимагалось державою радянською владою безбожною через КГБ, робив узгоджував з ними призначення єпископів. Священників, і це робили всі. Не було жодного єпископа, який би не був поставлений не без згоди КГБ чи тоді МГБ, тобто система така була. От. І тому в цьому церква і єпископи не винні. А ви ніколи вони робили віддавали Боже кесарю? А часто ли вони, е, э, отміняли? Вот ви приводите чоловіка и говорите, что мы хотим, чтобы этот человек был епископом. А есть такое, что не, э, как бы говорят, что нет, этот человек не будет. Э, э, багато було таких. А э, чому? Э, э, ось я, наприклад, я не буду називати епископ. Представляв його кандидатуру в єпископи, двічі представляв і двічі відмовляли. А було ли таке, що вас приглашають і говорять, що цей чоловік должен бути єпископом? Ні. Ні. Так, таких, таких я не церква сама виставляла єпископів. Сама. Угу. Так. Але. Якщо ця людина не мала контактів з КГБ, то її не пропускали. І то, так ось, отого, от коли дві, якого двічі відмовили, а потім на третій раз дозволили, тому що встановили з ним контакти, і він, і, і дозволили його поставити єпископ. Це чоловік жив зараз, він є? Помер давно вже. А, помер. 的。<D> uh. <music>